На щиті до рідної домівки повернулись Володимир Тріщ та Ігор Шарамко. Обидва справжні воїни і патріоти України. Ігор Шарамко мав звання майора. Йому було 52 роки. Разом з підлеглими пройшов найгарячіші зони бойових дій. Де був заступником командира батальйону з озброєння. В нього є двоє дітей, є вже онуки, троє онуків, якою був людиною, дуже був добрим, сердечним. У випадку якихось втрат у них, там дуже важко це переживав. Володимир Тріщ загинув, коли йому було 32 роки. Знайомі полеглого героя запам'ятають його світлим і незламним воїном, сином та батьком. Я його пам'ятаю з його малечою. Златка, Уляночка, вони коли росли, і він рідко, коли він був не на службі, не на завданнях, він, коли він з ними був, він повністю їм віддавався. І от вони, коли я їх в місті зустрічала, вони, по-перше, дуже схожі на нього. По-друге, вони весь час висіли на ньому, як мавпочки, обнімали за шийку. І він, ну, такий затішений був тим, що в нього оці от дівчатка з ним. Володя був дуже порядний, дуже спокійний і вихований. І хочу вам сказати, що, на жаль, гинуть найкраще. Ігоря поховали на Алеєславі у Кам'янці-Подільському на міському кладовищі. Тіло Володимира повезли до Львова, де проживають його батьки.